звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Останнім часом городяни намагаються економити на всьому, зокрема на газі та електроенергії. У сьогоднішньому випуску програми «Городничий» ми розкажемо, які шляхи економії електроенергії та блакитного палива знаходять вінничани і як утеплюють власні помешкання до зими. Для економії електроенергії на освітленні під'їздів вінницькі житлово-експлуатаційні підприємства встановлюють світильники з вмонтованими акустичними вимикачами. У вінницьких висотках акустичні вимикачі досить активно почали встановлювати минулого року. Їх роль полягає у тому, щоб вмикати та вимикати світло у під'їзді. Коли людина заходить в під'їзд, стоять датчики на движенні, і у нас загорається лампочка. Чоловік, уже не спотикаясь, заходить постійно. Второй, проходя на площадку, свою лестничную площадку, так же само там уже стоят акустические датчики. При малейшем звуке они включаются. Чем получается у них преимущество? Тем, что если возьмем мы в среднем, что летом и зимой я возьму 8 часов в подъезде всегда у нас горел свет. Сейчас же, если рассчитать то время, что ночью никто не ходит, а свет тоже не горит, и сейчас при попаданню в під'їзд загорається лампочка, то це виходить дуже велика економія. Останнім часом встановлюють датчики із фотореле, яке блокує подачу електрики до світильників денний час, що дозволяє заощадити ще більше електроенергії. Щоправда, коли на дворі пасмурно, світильники включаються. Інтенсивно влаштовувати дані датчики ми розпочали у 2013 році. Ці роботи ми проводимо за рахунок видатків як капітального ремонту житлового фонду, так і за рахунок коштів з утримання будинку та прибудинкової території. Їх встановлює як і підрядні організації, так і житлово-експлуатаційні підприємства нашого міста. Щоб встановити такі акустичні вимикачі у своєму під'їзді, необхідно звернутися до житлово-експлуатаційного підприємства, яке обслуговує цей будинок. Вартість одного світильника з монтованим вимикачем становить 150 гривень. Встановлюються вони на кожному поверсі під'їзду. На одному світильнику за добу економиться до 60% електроенергії. Немало грошей доводиться витрачати городянам і на обігрів своїх будинків. В останні роки люди все частіше утеплюють свої помешкання. Вінничанка Людмила Гесель живе з родиною в багатоповерхівці на 9-му поверсі. Та ще квартира її кутова. В осінню пору в помешканні, як на дворі. А взимку без шарфа і теплих шкарпеток в квартирі не заснеш, каже жінка. З чоловіком прийняли рішення утеплитись. На необхідний матеріал та за роботу майстру доведеться віддати понад 20 тисяч гривень. По грошам це не дешеве задоволення, але все ж таки воно варте того. І я вважаю, що за рік воно окупиться, тому що буде велика економія газу. Ну і мені здається, що на відсотків 40 десь буде економія. Чим краще теплоізоляція стін будинку, тим менше його власнику доведеться платити за опалення взимку. Утеплення будинків залежить від багатьох факторів, а саме – конструктивні особливості будівлі, приватний та багатоквартирний будинок. Усі утеплювачі можна умовно розділити на 4 групи. Перша – ватні, скло і мінераловата, в тому числі мінераловатні блоки. Листові, екструдовані полістироли, пінопласти, пінні утеплювачі, які наносять безпосередньо на конструкцію, а вони виростають до потрібної товщини. Четверта – мати з рослинних волокон, спінена целюлоза та тепла штукатурка. Для 100% утеплення нині встановлюють сучасні енергозберігаючі моделі вікон та дверей. Варто звернути увагу при виборі вікон на кількість камер і спеціальні енергозберігаючі прокладки в профілі. Профіль має бути п'ятикамерний і двокамерний склопакет з тепловим дзеркалом. Поставили пластикові вікна, щоб дійсно було тепло. І переконатися в тому, що дійсно тепло і не дує, ви можете, наприклад, для моєї рибки, тому що вона не змерзає, постійно суть в мене на вікні, тому воно не дує і я не боюсь про те, що вона замерзне. При виборі дверей необхідно звернути увагу на якість прилягання коробки і полотна дверей, наявність ущільнюючих прокладок і утеплювача всередині дверей. В приватному будинку неприпустимо використання неекологічних утеплювачів, оскільки мова йде про здоров'я мешканців цього житла, особливо дітей. Тому для утеплення приватного будинку варто використовувати екологічний пінний утеплювач або ж, в крайньому випадку, ватяний, причому вату потрібно вибирати з клеєм на водній основі. Отож, наші з вами будинки влаштовані таким чином,
що приблизно 30% тепла виходить через стіни і тільки 10% через дах і підлогу. Відповідно, починати утеплення свого житла варто з теплоізоляції стін. Крок перший – визначіться, чи варто вам утеплювати ваше помешкання. Крок другий – знайдіть справжнього професіонала. Крок третій – оберіть матеріал для утеплення помешкання. Крок четвертий – утепліть не тільки помешкання, а також вікна і двері. Крок п'ятий – не забувайте, всі необхідні матеріали, які ви використовуєте для утеплення, мають бути з екологічно чистих сумішей. Зима не за горами. І якщо ви не хочете мерзнути у власних оселях і економити на блакитному паливі, утеплюйтесь. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо вам допомогти.